Водій рухався вулицею Шнерсона у напрямку Великої морської. Не побачив дівчинку через припаркований на узбіччі автомобіль Інфініті. Розповів, що сталося. Вибігла різко дівчинка. Вибігла різко дівчинка. Я загальмував, її стукнув, вона відскочила. Ось як би все. На місці працювала патрульна поліція. «Дівчинка вибігла за шнуковою Дівчинка вибігла з-за Шовковиці, попереду машини. Водій не бачив відповідно за машиною дівчинки. Дівчинка теж вибігаючи, не оглядалася. І сталося зіткнення. Дівчинка, судячи з усього, вибігла до мами, тому що водій каже, що мама стояла на протилежній стороні вулиці. Дівчинку забрала швидка допомога, її стан медики поки не коментують. Триває медичне обстеження. Патрульні переглядають відео з відеореєстратору для встановлення усіх обставин. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.